Начальник управління освіти облдержадміністрації Ольга Хома каже, якщо депутати схвалять 40-годинний робочий тиждень, тоді постане питання, чи потрібні педагоги, які сьогодні працюють у групах продовженого дня. Якщо кількість годин робочого часу збільшується у вчителя, тоді, зрозуміло, виникає питання, що робити з педагогічними працівниками груп продовженого дня. Адже разом в класі, коли і вчитель є, і вихователь групи продовженого дня, такого не може бути. І подвійної оплати праці також зрозуміло, що не може бути. Це Ганна Пушкар, вчитель групи продовженого дня Тернопільської школи номер 19. Жінка 36 років працює педагогом. Вчителі не зможуть працювати зранку до вечора з дітьми. Це просто неможливо. Я думаю, що нехай хто, в кого така думка, нехай би він сам прийшов хоча один день і спробував працювати з дітьми з 9 до 6 години. Директор 19-ї школи Ганна Ярема розповідає, у навчальному закладі 87 педагогічних працівників, 1180 учнів. Діє 3 групи продовженого дня. От проблема. З 1 листопада звільняється молодий вчитель, молода вчителька, яка пропрацювала 9 років на групі продовженого дня, звільняється, і ми з 1 листопада не маємо вихователя групи продовженого дня і не можемо знайти. Ми пропонуємо нашим вчителям, які проводять уроки, йти на групу, не йдуть. Бо це дуже важко. Прописуються якісь такі норми, напевно, люди, які не розуміють і не знають, що таке вживу працювати з дітьми. Вчитель повинен, він має право роботу, яку він має, наприклад, є вид роботи, наприклад, перевірка зошитів, має право й вдома це зробити. Чому? Чому тільки в школі? Тобто ми не за станком сидимо. Голова профспілкового комітету Тернопільської школи номер 19 Сергій Антонюк розповідає, що вчителі цього освітнього закладу не підтримують пропозиції народних депутатів, тому один із педагогів школи також поїхав на акцію у Київ. Якщо потрібно буде, так. У нас одна з найбільших організацій профспілкових в місті, тобто у нас велика школа і багато людей входить в профспілку, і звісно, що люди будуть підніматися тут. Ми знаходимося у Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука. Тут 92 педагогічних працівники виховують 1190 дітей. Ми йдемо до вчителів запитати, що думають вони про можливі зміни у їхній роботі, які пропонують народні депутати. Це Ніна Михайлишин. 28 років працює учителем української мови та літератури. 16-та година. Робочий день педагога завершився півгодини тому. Але учителька продовжує працювати з дітьми. Вона готує їх до олімпіади та конкурсу імені Петра Яцика. Ніна Михайлишин каже, понаднормово працює щодня, тому вважає, що впроваджувати 40-годинний робочий тиждень немає сенсу. Ми працюємо до уроків, ми працюємо після уроків, вечірній час і навіть на вихідні. Людина свідома, вона готується, вона переглядає, вона читає. Ну і зрештою вчитель, я повторюся, є творчою людиною, і йому треба працювати і відпочивати. Відпочинок теж надихає і стимулює на гарний настрій, на такий креативний підхід до справи, на те, якби по-новому щось побачити і відчути. Він не може бути в стінах школи і тільки працювати, підручник, година, учні, завдання, тести. Директор школи Олександр Остапчук каже, 40-годинний робочий тиждень може негативно вплинути на якість роботи вчителів. Оскільки ми проповідуємо, що має бути свобода педагогічної думки в школі, то ці години якраз вони будуть трошки бити по цій свободі. Вчитель має почуватися вільно себе в школі, не обмежений годинами цими, він має ходити і в театри під час ось цих 40 годин, або там до 5 чи до 6 години, і ходити в бібліотеки і з дітьми, і без дітей. Якщо станеться таке, скажімо так, ну, в нас є багато ідей, як вчитель має пропрацьовувати ці години. Тобто творчість вчителя є такою, що ми вихід з цієї ситуації знайдемо, і ми будемо працювати не то, що, скажімо так, на зло для тих, хто придумав 40-годинний робочий тиждень. Ми будемо так працювати, щоб просто було дітям добре, щоб ми задовільнили потреби дітей і щоб самі отримали від цього задоволення. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.